Дочекалися. У Рівному оприлюднили списки рекомендованих до зарахування на навчання у вишах за бюджетні кошти. Сотні тисяч випускників шкіл по всіх куточках країни випробували на собі нові забаганки столичних освітян. Реєстрація на денну форму навчання тільки в електронній формі. Перші дні для майбутніх студентів видалися пекельними. На зміну довжелезних черг прийшли технічні труднощі. Сервер для подачі заяв зависав. З першого разу зареєструватися не вдавалося, тож доводилося чекати декілька годин, а подекуди – днів. Перші дні ми змушені були чекати, коли нарешті запрацює сервер. І, власне, пізніше ми вже не мали жодних проблем. Наші вступники подавали електронні заяви або своїх кабінетів, які вони створили вдома, або у нас був передбачений консультаційний центр, і вони подавали документи з допомогою консультантів. Проблеми зв'язані дійсно з одночасним напливом абітурієнтів до одного ресурсу. Це однозначно. А вже зараз абітурієнти зітхнули з полегшенням, принаймні ті, які вже є у списках рекомендованих до зарахування. 17-річна Мар'яна з нетерпінням чекала на результати, аби не втратити шанс стати студенткою. Ще до оголошення результатів з оригіналами документів чекала під стінами вузу. Зізнається, найважче у вступі не ЗНО, а сама подача документів. Трудність в тому, що виснув сайт. І спочатку дуже важко було, дуже виснув. Але потім, ближче пару днів, коли пройшло, вже було набагато легше подавати, вже було краще. Інші щасливчики вже знайшли себе у списках. З усмішкою на обличчі та необхідними документами стоять у черзі. Представники одного з рівненських вузів наголошують, цьогоріч випускників більше, аніж минулого року. Всього 14 460 заявок. Популярні спеціальності гуманітарного напрямку залишились незмінними. Дошкільна освіта, початкова освіта, іноземна філологія і психологія. Вступники традиційно цікавляться цими спеціальностями, оскільки сьогодні вони знають, що будуть працевлаштовані, тому що в дитячих садочках є потреба, зокрема, наприклад, є потреба у фахівцях з вищою освітою. Безсонні ночі навчання, ЗНО, труднощі подачі електронних заяв. Для цьогорічних випускників шкіл тепер позаду. Нововведення щодо вступної кампанії Міністерства освіти України випробували на собі майбутні студенти. На які зміни очікувати у наступному році – поки що невідомо. Інеса Пославська, Артем Лаговський. Новини Рівного.